Лягло майже все. Потужний хакерський нокдаун по Україні. Хто атакував урядові портали, чи стався витік інформації і кого вже залучили до розслідування? Остання свічка або нова жертва старої пожежі. Померла медсестра з Косівської лікарні. Чому жінку не врятували і в якому стані третій постраждалий? День економічних домовленостей. Про що говорив Зеленський із Алієвим і що Україна пропонує азербайджанцям купувати? Агентка 007 зроблено в Китаї. У Великій Британії розсекретили шпигунку з Пекіна, що вона намагалася вивідати, як на звинувачення реагують у Піднебесній. Розцарювання українських балконів. У Києві почали звільняти історичні будинки від пластикових красот. Хто замахнувся на балконні скарби? Ніби у голівудському фільмі, але у рівненському селі. Як родина перетворила свій будинок на арт-об'єкт та казкове світлове шоу? Про головні події в Україні і у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Поклали майже все. В Україні великий віртуальний переполох. Цієї ночі хакери атакували портали державної влади. Загалом 70 сайтів. І це стало найбільшим кібернападом за останні 4 роки. Хто його здійснив і для чого? Аби справді паралізувати роботу чи для того, щоб показати вразливість нашої системи кібербезпеки? І головне, чи стався витік даних? Наша Ярина Марків зібрала всю інформацію та версії щодо хакерської атаки. Її матеріал далі. Ваші персональні дані злито у всесвітню мережу. І це ще не все. Буде ще гірше. Бійтеся помсти. Такий подарунок на старий Новий рік зробили українцям хакери. У ніч проти 14 січня кіберзлочинці зламали низку державних сайтів – Кабміну, Нацбанку, міністерств і навіть порталу сервісу «Дія». А на стартових сторінках деяких розмістили погрози. Та ще й текст переклали трьома мовами – українською, російською та польською. Уся інформація про вас стала публічною. Бійтеся і чекайте гіршого. Це вам за ваше минуле, сьогодення і майбутнє. За Волинь, за ОУН, УПА, за Галичину, за Полісся і за історичні землі. Щоправда, написане все було поганою польською, з помилками. Зрозуміло, що писав не носій мови. Загалом хакери положили близько 70 веб-сторінок. При цьому контент не пошкодили, кажуть у службі спеціального зв'язку. І додають. Ця атака була однією з найпотужніших за останні роки. Можу засвідчити недосконалий захист в суттєвій частині інформаційних ресурсів. Небезпек тут є декілька. Перше – це розміщення провокативної інформації, яка може бути використана в подальшому в продовженні інформаційної атаки на нашу державу. З боку кого – наразі невідомо. Але про можливі подібні провокації з боку Росії напередодні говорив радник президента США з питань нацбезпеки Джек Саліван. Наша розвідка проаналізувала інформацію, яка свідчить, що Росія закладає основу, аби мати можливість сфабрикувати привід вторгнення, зокрема шляхом диверсій та інформаційних операцій, звинувативши Україну у підготовці неминучого нападу. Та чиїх рук справа цей хакерський напад, українські силові відомства точно сказати не готові. Хоча певні припущення мають. Перші інформаційні повідомлення про те, що здійснено атаку на наші державні сайти було розміщено на інформаційних ресурсів сусідньої країни. А от до мобільного застосунку «Дія» кіберзлочинці не дістались, каже голова Мінцифри Михайло Федоров. Перевірю на своєму. У мене все працює справно. У Міністерстві цифрової трансформації запевняють, «Дія» – безпечний продукт, бо не зберігає персональні дані, а лише відображає їх із реєстрів. І в Держспецзв'язку заспокоюють, з урядових сайтів витоку даних не було. Можу зазначити, що під час атаки на сайти персональні дані громадян України ніяким чином не спотворені, витоку важливих даних не відбулося. Була ця атака ззовні або зсередини, висновки робити зарано, кажуть експерти. І припускають, причиною могла стати банальна технічна недбалість. Зловмисники скористалися вразливістю програмного забезпечення, яке вчасно не оновлювали. Не доставила великих проблем ця атака, але ті, хто це зробили, вони
ну, хотіли показати певні речі. Що ми, дивіться, ми змогли зайти, ми змогли змінити. Що далі може відбуватися, ну, невідомо поки що наразі. І єдиний спосіб забезпечити захист в цьому – це налаштувати постійний процес кіберзахисту в нашій країні. Цим і займуться, кажуть в СБУ. Але спочатку – розслідування. Служба безпеки України та Держспецзв'язку спільно з відповідними органами державної влади займається розслідуванням інциденту та збирає цифрові докази. Речник додає, урядові ресурси запрацюють найближчим часом. Надвечір вже відновили роботу сайт Міністерства освіти та урядовий портал. Ірина Марків, Ірина Розова, Валентин Бєліч. Подробиці – телеканал «Інтер». І на хакерську атаку в Україні вже відреагував і Захід. НАТО посилює з нами кіберспівпрацю. Відповідну угоду підпишуть найближчими днями. І вона відкриє доступ вітчизняним експертам до платформи обміну інформацією з Альянсом. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. І рішуче засудив напади на українські сайти. У Польщі, а хакери, ще раз нагадаю, намагалися зімітувати польський слід. Припускають, за атаками стоїть російські спецслужби, а в Брюсселі поки що вказати на винних не готові. Натомість голова дипломатії ЄС обіцяв надати Києву необхідну технічну допомогу. Я поцікавлюся в країн-членів, хоча Україна не є членом Європейського Союзу і не бере участі в цьому проєкті, чи зможемо ми мобілізувати необхідні ресурси, аби відповісти на такі типи атак. Хочемо задіяти увесь можливий потенціал, щоб допомогти Україні подолати цю кібератаку. На жаль, ми знали, що таке може статися. Ці кібератаки відбулися на тлі інших атак – псевдомінерів. Повідомлення про закладену вибухівку по всій країні надходять цілий тиждень. Сьогодні знову довелося перевіряти школи і торгово-розважальні центри у 12 областях. Схема незмінна. На електронну пошту поліції скидають анонімний лист про замінування. Правоохоронці починають евакуацію. Результат теж незмінний. Вибухівки не знаходять. Власне, як і мінерів. У Черкасах уже вдруге зривають уроки в усіх школах. І якщо атаки триватимуть, дітей знову переведуть на дистанційне навчання, кажуть у мерії. Виводимо дітей сюди на вулицю, вони чекають батьків. Батьки зриваються з роботи, з дому, покидають свої справи сплановані і їдуть забирати дітей. Дуже всім незручно, дуже прикро і дуже образливо, що є такі люди, які хочуть таким чином дестабілізувати ситуацію в країні і в освіті, зокрема. Померла, не повернувшись до тями. Сьогодні не стало медсестри, яка сильно обгоріла під час пожежі у Косівській лікарні. Це сталося за кілька днів до Нового року. Вогонь спалахнув у ковідній реанімації. Троє людей загинули одразу, ще одна жінка згодом. А Світлана Ватаманюк стала п'ятою жертвою. Її намагалися врятувати у Києві. Чому не змогли? Чи відома вже причина тієї страшної пожежі? І чому родичі постраждали, говорять, що влада щедра лише на слова, а не на гроші? Жанна Дучак. Далі. За життя Світлани Ватаманюк лікарі Київського опікового центру боролися більше двох тижнів. Медсестру з опіками понад половини площі тіла сюди доправили санавіацію з Івано-Франківська ще 30 грудня. Та сьогодні зранку вона померла, так і не опритомнівши. Світлані було 58. Увесь цей час біля неї був її син Любомир. Інтерв'ю з ними записала напередодні. Чоловік до останнього вірив, що мама таки одужає. Кожної години стан може мінятися як в гіршу сторону, так і краще. Але дива не трапилося. Світлана вже п'ята жертва трагедії в Косівській лікарні. Пожежа в реанімації сталася 28 грудня. Тоді на місці загинуло троє пацієнтів, а ще троє медиків зазнали сильних опіків. Найбільше постраждала санітарка. У неї обгоріло майже 90% тіла. Жінка померла через добу. Третій постраждалий медик і досі в Івано-Франківській лікарні. Стан хворого росіянця зараз як середньої важкості. Він переніс вже дві операції. Зараз йде процес загоєння ран, процес очищення ран і підготовки до можливої пересадки шкіри. Попри обіцянки місцевої влади взяти на себе всі витрати на лікування, жодної допомоги, кажуть родичі постраждалих, вони досі не отримали. Телефонували, ну, щоб допомогу предлагали, то ні. Але допомогла грошима профспілка медзакладу, каже Любомир. На лікування мами виділили 70 тисяч. Звертався чоловік і до волонтерів. На 20, потім на 15, на 8. Перед Різдвом звертався син за допомогою, щоб зібрати якісь кошти, бо їхні вже кошти закінчуються. Ми тільки організовуємо збір на карту, і він досить, ну, там, за перші два дні було 100 тисяч гривень.
Збирали гроші і колеги постраждалих медики Косівської лікарні. Хто з 500 гривень, хто 100 доларів, хто 2 тисячі, хто скільки може. Що ж стало причиною трагедії в реанімації? Це і досі достеменно невідомо. У поліції кажуть, що немає результатів експертиз. Те, що це була поминальна свічка, поки що лише версія. І саме через неї, кажуть медики, на них обрушився шквал критики. Зараз настільки негативу йде на медицину району, що, чесно, мені обідно за те, що люди не оцінюють те, що було зроблено і скільки робиться. Ледь не щодня, кажуть медики, для них проводять навчання з правил пожежної безпеки. А в самій лікарні комісія за комісією. Поспілкуватися з головним лікарем нам не вдалося. Через стрес він і сам потрапив на лікарняне ліжко. Із капельниці? Капаюся. У лікарні ж уже відновили приміщення екстреної допомоги, а от реанімація досі опечатана. З обласного бюджету наразі видали тільки 450 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію, бо на повне відновлення треба щонайменше 7 мільйонів гривень. Жанна Дучак, Валерія Коломієць, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Згорів живцем. На Дніпропетровщині сталася аварія із пожежею легковика із рейсовим автобусом. Після лобового зіткнення машини спалахнули, 10 пасажирів маршрутки і водій змогли вибратися, а от кермувальник автомобіля – ні. Обидві машини вигоріли вщент. За попередніми висновками поліції, аварію спричинив саме водій легковика, який раптово виїхав на зустрічну смугу. На Донбасі стабільно, гучно. Сьогодні по українських позиціях били з протитанкових гранатометів та заборонених важких мінометів. Наші бійці надійно тримають оборону, адже в кожного є вагомі причини для цього. Які? Руслану Сміщуку розказали наші армійці. Там наші ребята. Получається, от лінія фронту. Терикони на обрії, степовий вітер проймає до кісток. Лінія фронту між окупованим Донецьком і вільною Красногорівкою. Зараз тут спокійно, а загалом не дуже, кажуть бійці. У них немає такого поняття, як свято і перемир'я. Вони все так само і продовжують. Постійно літають безпілотники, постійно шастають якісь незрозумілі особи. Харизматичний Семен охоче показує, що тут і до чого. На війні він хоч і з перервами від самого початку. Його бойова біографія доволі незвична. Я 3 скликання депутат місцевих рад в себе в Сумській області, навіть рік був головою обласної ради. Почалася війна, пішов спочатку добровольцем, повернувся, побув головою обласної ради, знову повернувся на фронт і, в принципі, воюю з тих пір. Ну, а виборці мене все обирають, дообирають. І тут я згадую, що ми вже бачилися. Ось тут. Це червень минулого року. Мирна територія, рольові полігонні маневри. Це як комп'ютерна гра, але в реальних умовах. На учасниках справжні обладунки і чудернацькі костюми. Семен у команді гоблінів зі щитом і мечем. Нині Семен знову на передовій. Жартує, мовляв, там він грав за гоблінів, а тут воює проти них. Хай приходять. Є чим зустріти. Ті, хто кажуть, ой-ой-ой, накопичується стільки-то тисяч, байдуже. Нас, в Збройних силах України, достатньо сил та засобів дати відсіч. У сусідньому бліндажі нас зустрічає Ольга, дівчина-вчителька англійської. А на фронті стрілець. Зараз саме її зміна на спостережнику. В її родині воювали майже всі чоловіки. У мене батько служив, дядько служив, мій племінник також. Так що я вирішила. Невдовзі в неї закінчується контракт. Далі мирне життя. Повернусь до школи. Буду знову працювати в школі. І коли ти бачиш таких багатогранних, мотивованих людей, розумієш, що передній край – у надійних руках. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Мирне врегулювання конфлікту на Донбасі – це пріоритет української влади на 2022 рік. На цьому наголошують в опозиції, а шлях до миру бачать у дипломатичних переговорах і виконанні мінських домовленостей. Ми вважаємо, що без рішення завершення конфлікту на Востокі движення в країні вперед неможливо. И надо честно об этом сказать людям, что нет военного пути решения этого конфликта, есть только политический. База является Минские соглашения. И не обманывать людей, не накачивать их воинственной риторикой какой-то, а идти политическим путем. Это наша позиция, мы ее не меняли ни в прошлой власти, ни в сегодняшней.
Росія може сфабрикувати привід для вторгнення в Україну. Так вважають у Білому домі і посилаються на дані розвідки. Зважаючи на загрози, Штати вимагають від Європи визначитися з можливими санкціями. Хоча власні запровадити так і не змогли. Чому? Дмитро Анопченко зібрав останні заяви найвищих американських чиновників. Російське вторгнення в Україну і досі ймовірне. Про це заявляє американський Радбез на підставі даних розвідки. Після переговорів Вашингтона із Москвою радник з нацбезпеки Джейк Саліван вийшов до преси, каже, діалог був корисним, але загроза вторгненню залишається високою. Наша розвідка ще не зробила висновку, що Росія однозначно обрала воєнний шлях дій в Україні. Ця ситуація станом на зараз, тож Федерація ще має шанс почати переговори. Можливість дипломатичного рішення є, але Штати готові діяти і жорстко, якщо дипломатія не допоможе, каже Саліван. Сполучені Штати, наші союзники і партнери готові до будь-яких непередбачених ситуацій, до будь-яких викликів. Сумлінно рухатися вперед дипломатичним шляхом чи жорстко відповісти на дії Росії. Водночас очевидно, що в цих умовах невизначеності команда Байдена не хоче і свідомо загострювати ситуацію. Про це найкраще свідчить те, що відбувається зараз у Конгресі. Гучний законопроект республіканця Теда Круза щодо масштабних санкцій проти другого північного потоку у Сенаті напередодні просто провалили. Однопартійці президента, демократи, на прохання Білого Дому не дали голосів. Очевидно, щоб і з Берліном не конфліктувати, і щоб нагоду налагодити хоч якісь взаємини з Москвою не згаяти. І план зараз такий – притримати козир із російською трубою, попередити, що газогін зупинять у разі воєнної агресії. Авторитетне агентство Bloomberg з'ясувало зі своїх джерел і пише сьогодні, що Штати посилили тиск на Європу, аби ЄС скоріше узгодив пакет можливих санкцій на випадок загострення в Україні. Сполучені Штати чинять тиск на європейських союзників, щоб вони нарешті домовилися про потенційні санкції проти Росії. Штати стурбовані повільним прогресом попри тижні переговорів і зростають побоювання, що президент Путін може незабаром вторгнутися в Україну, заявили люди, знайомі із обговореннями, які відбулися цього тижня. Bloomberg також пише, що, на думку американських урядовців, Європа і досі не готова ані до нових кібератак з території Росії, ані до ймовірних кампаній дезінформації з боку Москви. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Азербайджан підтримує Україну. Сьогодні у Києві з візитом Ільхам Алієв у Маріїнському палаці він зустрівся з Володимиром Зеленським. Президенти підписали низку документів, про що саме домовилися і як відбувалася зустріч, бачив Василь Богайчик. Про те, що сьогодні у Києві приймають високих гостей, було зрозуміло від самого ранку. Вулиці тут, в урядовому кварталі, були перекриті. Азербайджанський президент Ільхам Алієв прибув сюди, в Маріїнський палац, без запізнень. І вже тут його зустрів Володимир Зеленський. Привіталися президенти укліном, руки не потискали, очевидно, через карантин. Підіймаючись сходами, вони говорили, було видно, що обоє в доброму гуморі. Далі Зеленський та Алієв рушили до кімнати переговорів. І вже за столом зняли маски, ну а потім розпочалася розмова тет-а-тет. Після переговори в розширеному форматі із делегаціями. Тож, про що домовилися? Про це вже президенти розповіли, коли вийшли до журналістів. Кажуть, підписали 6 документів, зокрема про співпрацю у сільському господарстві, енергетиці та торгівлі. Попри пандемію і вперше за 7 років товарообіг сягнув рекордних показників майже 1 мільярд доларів США. Водночас ми розуміємо, що і це далеко не межа. Доказ цього – нова амбітна мета, яку ми поставили перед собою, а саме збільшити до 2024 року обсяги двосторонньої торгівлі. Хочеться, щоб вдалося збільшити їх вдвічі. Документи, які ми підписали сьогодні, і ті питання, які обговорили разом, лише сприятимуть збільшенню товарообігу між нашими державами. Вся ця співпраця базується на нашій тісній дружбі. Дякую вам, пане президенте, за запрошення. І користуючись цією можливістю, хочу запросити вас до Баку. Крім того, Володимир Зеленський запропонував азербайджанцям брати участь у приватизації держмайна в Україні. Скільки днів триватиме робочий візит Ільхама Алієва, поки невідомо. Останні президенти бачилися місяць тому в Брюсселі. Василь Богайчик, Сергій Коваль, подробиці телеканал «Інтер».
Доживемо до понеділка. 17 січня в Україні чекають усі. І працівники суду, і детективи ДБР, і оточення Петра Порошенка, і сам п'ятий президент. Бо сьогодні політик має прибути в Україну. І саме на понеділок призначене судове засідання, на якому мають обрати запобіжний захід. І куди його можуть доправити примусово. Інше судове слухання у справі Порошенка мало бути сьогодні, але не відбулося. Чому? Дивіться далі. Печерський райсуд столиці. Тут опівдні мають оголосити текст, в якому визначений повний перелік майна Петра Порошенка, на який накладений арешт. Та на засідання не приходить слідча суддя. Засідання з оголошення повного тексту судового рішення про арешт майна Петра Порошенка сьогодні не відбудеться. В ухвалі, коли нам видали короткий текст, і було записано, що на сьогодні це засідання призначено на 12:00. Зараз я дізнався, мені видали відповідну розписку про те, що судді немає, вона у відпустці. Через це слухання переносять на понеділок, 17 січня. І, схоже, у цей день буде гаряче. Бо Порошенка також чекають і на іншому судовому засіданні, на якому йому мають обрати запобіжний захід у справі про держзраду. Санкція суду на арешт та примусове доставлення п'ятого президента у силовиків вже є. Та сподіваються, що застосовувати її не доведеться. Сторона обвинувачення хоче повідомити усім, що робитиме все необхідно, але згідно з вимогами Кримінально-процесуального кодексу. ДБР, звичайно, сподівається, що Петро Порошенко, народний депутат України, відповідальний політик і відповідальний громадянин, і він виконує усі процесуальні обов'язки і самостійно прибуде на засідання суду. Просто був широкий анонс, що він все-таки прилетить, але втім, хто його знає? Ретроград. Сам Петро Порошенко на всі закиди відповідає з Брюсселя. В інтерв'ю каже, боятися йому нічого, тож в Україну повернеться, як і обіцяв. По-перше, я не опинюсь за ґратами. Порошенко. Що таке державна зрада Порошенка? При збройній агресії ми провели величезну кількість наступальних реформ, і уж точно не вам мене лякати, і мені не вас боятися. Іван Пінчук, Валерія Коломієць, Василь Миновщиков та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Шпигунські пристрасті в королівстві. Британська контррозвідка Мі-5 розсекретила китайську спецагентку, яка вже кілька років намагалася здружитися з можновладцями. Хто ж потрапив у її тенета і де китаянка зараз, розкаже наша Світлана Чернецька з Лондона. Фото цієї жінки надіслали усім депутатам британського парламенту із попередженням контррозвідки «Будьте обережні у спілкуванні». На світлині Крістін Чін Куй Лі, власниця юридичної фірми в Лондоні. А на батьківщині у Китаї вона працювала на комуністичну партію і була наближеною до владної еліти. До політичної верхівки Лі добирається і тут, у королівстві. Дуже непокоїть той факт, що у парламенті працює агентка китайського уряду, і вона намагається завербувати депутатів. Мені цікаво, чому жінку досі не депортували. Виявляється, за Крістін Чін Куй Лі вже декілька років стежить спецслужба Мі-5. Увагу контррозвідки привернули щедрі пожертви китаянки британським депутатам. 500 тисяч фунтів вона переказала на рахунок лейбориста Баррі Гардінера. Ось Крістін щось нашіптує тодішньому прем'єрові, а це мило теревенить із колишнім лідером опозиції. У Мі-5, кажуть, таємна агентка просуває інтереси Китаю. У Пекіні це категорично заперечують. Китай не має потреби втручатися у внутрішні справи інших країн. Певні люди просто передивилися забагато фільмів про агента 007. Безвідповідально робити тривожні заяви, що ґрунтуються на суб'єктивних оцінках. Китайське посольство звинуватило Мі-5 у наклепі та залякуванні. Крістіну Лі тут добре знають, бо вона значиться юридичним радником дипломатичного відомства. Це показник того, що наша розвідка та Агентство безпеки спільно трудяться над викриттям діяльності, яка потенційно може нашкодити нашій країні. А ми працюємо над посиленням законодавства. Бо за чинними законами, навіть після публічного викриття, Лі нічого не загрожує, адже піймали її не на шпигунстві, а лише на просуванні інтересів Китаю. Наразі невідомо, де перебуває Крістін Лі. Вона покинула країну добровільно чи її таки депортували. Але навряд чи жінці після такої заяви Мі-5 вдасться продовжувати свою діяльність у Великій Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці –
британське бюро телеканалу «Інтер». Заручник вакцинації. Уряд Австралії анулював візу сербському тенісистові Новаку Джоковичу. Попри рішення суду, який кілька днів тому дозволив першій ракетці світу залишитися в країні і взяти участь у турнірі «Australian Open». Що тепер буде з Джоковичем, чи депортують його з Австралії, розкаже Тетяна Логунова. Новак Джокович на корті, готується до турніру. Тренування першої ракетки світу напередодні зафільмували австралійські телеканали. Сьогодні ж усі журналісти чергують біля готелю, де зупинився тенісист, і адвокатської контори, що представляє його інтереси. Австралійську візу Джоковича анульовано уже вдруге. Йому знову загрожує депортація. Добрий вечір. І одразу почнемо з термінової новини. Міністр із питань імміграції щойно скасував візу першої ракетки світу. На зв'язку зі студією наша кореспондентка Емілі Райс. Емілі, що кажуть? Світ стежить за цією історією. Після кількох днів невизначеності нарешті маємо новини. Ухвалу винесено. Своє рішення міністр з питань міграції пояснив на офіційній сторінці відомства. Мовляв, візу в Джоковича відібрали в інтересах суспільства. Міністра підтримав і очільник уряду прем'єр Скотт Морісон. Пригоди Новака Джоковича на австралійській землі почалися ще в перших числах січня. Тенісист прилетів до Мельбурна без обов'язкової вакцинації проти коронавірусу і показав на кордоні довідку про нещодавно перенесений ковід. Ці документи не пройшли. В Австралії людей, які перехворіли, не звільняють від щеплень. Тож прикордонники анулювали візу Джоковича і відправили його під депортаційний арешт. Тенісист подав апеляцію, і через кілька днів суд скасував рішення прикордонної служби. А ось тепер вердикт суду переглянула влада Австралії. Вочевидця, заплутана історія виходить на новий виток. Що буде далі, питання відкрите. У суботу зранку Джокович має прийти на розмову в міграційну службу. А в неділю відбудеться ще одне судове засідання. На ньому остаточно вирішиться доля спортсмена. Найімовірніше, уже в неділю ввечері йому доведеться покинути Австралію. Якраз напередодні відкриття Australian Open. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Будували і не добудували. На Львівщині в шахтарському селищі Гірник за програми президента почали реконструкцію єдиної школи. Закінчити ремонт планували 31 грудня, утім робіт і досі не початий край. Чому так? І де зараз навчаються діти, дізнавалася Христина Гашенко. Школа селища Гірник. Тут понад 400 учнів. Ремонтувати навчальний заклад почали ще торік, у травні, а закінчити не можуть і досі. Спершу зробили фасад, потім дах і фундамент, а вже з вересня взялися за внутрішні роботи. Почалися роботи дуже в повільних темпах. Велися роботи. Дуже мало людей було. Був такий місяць, що майже нічого не робилося, крім пожежної сигналізації. Не лише довго, але й низькоякісно, нарікає директорка школи. Оце остаточний варіант дошки, оце дощата підлога. Без пазів, не шліфована, волога, мокра. Подивіться, вона полежала 2 місяці, вона вже і цвіте, і шпари, і так далі. Та й у самому проєкті реконструкції суцільні шпари багато важливих нюансів просто не передбачили. Спортивний зал взагалі порожній прямокутник в проєкті. Не зробити електрику, не зробити електрощитові, ну то наша мені та реконструкція, перепрошую. Тож у вересні обладміністрація розірвала з підрядником договір, оголосила новий конкурс, утім тендер знову виграла та ж компанія. Завершити роботи будівельники обіцяли до кінця року, але не встигли. Ані підлоги не зробили, ані частини стін, ані дверей. Проводять штукатурня, було монтаж стін, проведення було каналізацію. Підрядник пояснює, у терміни не вклалися, бо ж у проєкт часто вносять зміни. Наприклад, взяти те саме, що опалення, не було там дуже багато чого вказано по проєкту. Так само електрика не була вказана, то все йде додатковими роботами. Тож повернутися на навчання дітям просто нікуди. Доходило до того, щоб ми вже вважали, що може якісь приміщення майстерні, яка не опалювалася на той момент, що можливо якісь закоулки, тобто коридору. Щоб хотіли, ми максимум хотіли, щоб дітей розмістили, але фізично вони там не поміщалися. Зрештою, частину дітей розмістили в будинку культури. Тут колись була гримерка. Тепер тут зробили навчальний кабінет. Це краще, ніж в дистанційному навчанні, тому що
спілкуємося вживу з вчителем, можемо краще щось почути, спілкуємося зі своїми однокласниками. А частину старшокласників розташували в адмінбудівлі. Навчаються діти і в колишній будівлі селищної ради. Тут для учнів виділили 3 приміщення. За гроші громади зробили ремонт, а ось парти і дошки принесли із школи. Через стіну кабінет старости гірникам. Неудобств ніяких немає, вам чесно скажу. І водоканал до нас приїжджає, субсидія, всі умови всі людям забезпечені. Щоправда, у цих кабінетах не так просторо. Ледь втулили 3 ряди парт. А як ви сюди відсуваєте парту? Так. Хто відповість за зірвану державну програму з реконструкції школи на Львівщині, в обласній адміністрації відповісти не змогли. Ми спостерігали те, що підрядник не до кінця совісно виконує роботи в частині темпів тих робіт. Ну, але ми так само не могли собі дозволити вже там умовно в останньому кварталі 2021 року йти на нові тендерні процедури. Ну, бо це би знов затягування в часу. Чиновники запевняють, ремонт завершать до квітня. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Податкові антирекорди. Гральний бізнес приніс українському бюджету лише 127 гривень і 3 копійки податків. І це за 9 місяців легальної роботи, повідомляє Держказначейство. На продажу ліцензій держава вдалося заробити значно більше – 1,5 мільярда гривень. Хоча і ця цифра в 5 менша, ніж планував уряд. Нагадаю, гральний бізнес в Україні легалізували 2020-го. Метою було залучення додаткових коштів у бюджет. Очікували поповнити його майже на 7,5 мільярдів. Можливі збої в роботі комунальних і державних установ прогнозують експерти. Усе через тарифи на опалення для бюджетних організацій. На відміну від розцінок для населення, вони істотно зросли майже в усіх регіонах. В Одесі, наприклад, одразу вдвічі. Як справлятимуться з таким навантаженням на місцях, дивіться далі. Золоте тепло. Із нового року в Одесі всі бюджетні організації, а це лікарні, дитсадки, школи, виші, мають платити за нього вдвічі більше. Так постановив виконком міста, а пояснив подорожчанням газу. Для категорії бюджетні установи тариф новий складатиме 3762 гривні 70 копійок. Для інших споживачів, мається на увазі юридичні особи, 5795 гривень 64 копійки. Такі розцінки майже по всій Одеській області. В Асоціації міст України хапаються за голову. Мовляв, як громади обігріватимуть свої заклади. Та прогнозують, якщо зима буде суворою, деякі доведеться навіть закрити. Для любого совєта місцевого, городського, поселкового, сільського, це буде колосальна проблема. Вони повинні будуть сидіти і оптимізувати свій бюджет, щоб ті, які важливі підприємства, які невозможно закрити, оставити, а остальні як-то сократити, перевести на трьохдневну робочу неділю, або сократити день. Експерти зазначають, про кризу попереджали чиновників ще влітку. Вказували і на те, що країні потрібен дешевий газ власного видобутку, і на те, що держава все ж таки має сама регулювати вартість палива. Хороша є пословиця: готовь сані літом, телегу зимою. От якщо б ми літом позаботились о том, щоб наші газові хранилища були наповнені повністю на 100%, то сьогодні ми б цієї ситуації збіжали. А так ми її не можемо збіжати, тому що у нас все, ми боремося, постійно боремося з наслідками. У підсумку, рятувати бюджетні установи однаково доведеться громадам на місцях коштом власних бюджетів, а це призведе до скорочення соціальних та інфраструктурних проєктів. Денег в бюджеті нету. Комунальные директора коммунальных предприятий куда придут? Они придут в горсовет, департамент финансов за деньгами. А бюджет и так городской трещит по швам, потому что на него постоянно только накидывают очередные повышения тарифов. Покройте разницу, покройте это, возьмите на баланс там какие-то учреждения. Постоянно только нагружают, эта лодка уже скоро утонет, лодка под названием городской бюджет. И ни на что будет, ни садики строить, ни ремонтировать, ни дороги, ни на что не останется. Еще и одалживать придется. Они расписываются в своей беспомощности, говорят, извините, так диктует рынок. Тогда зачем такое государство и такая администрация, которая не может свои же бюджетные организации поддержать и говорит, здесь диктует рынок. Но когда нужно собирать налоги или другие сборы, государство здесь тут как тут. А когда нужно поддержать, все скидывается на плечи местных
бюджетов. Хотим мы или не хотим, они несут и политическую функцию, и социальную функцию, эти бюджетные организации. Там, где есть политика и социальная функция, государство обязано их защищать. Слід зауважити, що для населення в Одесі тариф на опалення залишився незмінним. Але не все так просто. Вартість газу, що піде на обігрівання будинків, компенсуватимуть тепловикам знову ж таки з міського бюджету. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Нагрів руки майже на півмільйона гривень. У Рівному затримали псевдогазовика. Чоловік ходив по квартирах пенсіонерів під приводом перевірки приладів. А попався, коли в однієї жінки поцупив разом із грошима ще й цінні монети. Їх поліцейські і знайшли в його автомобілі. Підозрюваного затримали зараз. Аферисти перевіряють на причетність до інших аналогічних злочинів. Перевірила двері, мужик стоїть. Добрий день. Я ваш новий інспектор по газовій службі. Де счетчик? Я хочу подивитися счетчик і все запишемо. 8 000 лежали, отак бумажка згорнута, а рядом лежали 500 гривень по 20, і в мене було 150, то ці 650 збоку лежали, їх він не взяв. Уже можна говорити про ряд епізодів, де сума викрадена становить близько півмільйона гривень. Дана особа була затримана. Наразі проводиться досудове розслідування. Буквальний вітер і перший рівень небезпеки – це попередження для українців від синоптиків на сьогодні і завтра. Поки що буревій ударив переважно по західних областях. Там швидкість вітру сягала 27 метрів за секунду, а це, до слова, повноцінна ознака шторму. На Львівщині понад 60 населених пунктів уже знеструмлені. Завтра вітри прийдуть і на південь країни, тож і синоптики, і надзвичайники закликають усіх бути обережними і перечекати буревій вдома, а ще не залишати свої машини під деревами. Майже плюс 51 градус за Цельсієм в Австралії зафіксували температурний рекорд. У містечку Онслоу на півночі штату Західна Австралія аномальна спека. Хоча зазвичай у цей період там близько 35 градусів тепла. Метеорологи попереджають, через таку температуру опадів годі чекати, тож найближчими днями в регіоні може стати ще спекотніше. Хоча згодом на жителів таки чекає похолодання. Знесли весь пластик та повернули історичний вигляд. У центрі столиці розцарювали балкон. Так захотів новий власник помешкання. Мовляв, це і зручніше, і каву зранку можна випити, але такий випадок радше виняток із правил, бо засклений балкон – це вже українська класика, про яку іноземці навіть документальний фільм зняли. Тож, звідки в нас бажання облагородити лоджію, що робити з балконним хаосом? Богдан Вербицький розкаже. Покажи мені свій балкон, і я скажу, хто ти. Я не знаю, чи може якось не помітити ці балкони. Бо великі й громісткі. Це або спадок від попередніх власників, або від навіть родичів цих людей. Цар-балкони по-українськи, ледь не на кожному фасаді. Ці будинки, як то кажуть, ще царя бачили. І подібних споруд тут цілі квартали, бо ми на столичному Подолі. Пам'ятка архітектури 19 століття охороняється законом. Але схоже, що тільки на папері. Бо як тоді пояснити всі ці будки, ну, точніше балкони? Жадібність до площі. Тобто хотілося захопити, привласнити ще якусь частину простору. І це таке от візуалізація свого. Плюс своєрідна ілюзія утеплення. А ще це прекрасна комора, бо де ж як не на балконі велосипед, санки та картоплю тримати. Та й консервація на кухні вся не поміститься. Дехто пішов ще далі і зробив із балкону золоту жилу. Це оголошення на сайті нерухомості. Здається, кімната, вона ж балкон. Є всі умови – ліжко, стіл, розетки – за 4 000 гривень на місяць. Але є люди, які пішли проти системи. Ви бачите два відкритих балкони. І під ним залишився ще у сусідів пластиковий балкон. Сподіваємося, що колись ми його також демонтуємо. Громадська організація Оксани пропонує дуже дивну послугу. Як розцарювати пластикові балкони на історичних будівлях. Процес довгий, бо конструкцій багато. Приміром, наш герой. Спочатку розібрати вікна та винести скло. А потім ще й історичний вид повернути. А
нам необхідно було виготовити заново усю цю металеву огорожу за фотографіями балкону вже на 5-му поверсі. Привести балкон до ладу коштувало 5 тисяч гривень. А як щодо попиту на таку послугу? У нас в роботі близько 10 балконів. Це тих людей, які вже готові або розцарювати свій балкон, або їм потрібні консультації. Це велике питання, коли сусіди з заскленими балконами дивляться на якогось свого співсусіда, який розісклив. І в них виникає велике питання, а чи не початок це кінця? Поки ні, бо царювання балконів рух куди масштабніший, ніж розцарювання. Втім, демонтаж, особливо в історичному центрі, трапляється дедалі частіше. Це певною мірою свідчить про такі сучасні, прогресивні погляди людини, яка розуміє важливість екстер'єру будинку. А ще про наші балкони пишуть книжки і навіть знімають фільми. Це кадри стрічки «Вхід через балкон» – своєрідний екскурс у побут українців. Радянські люди любили імпровізувати. І попри протести архітекторів, що балкон – це місце для свіжого повітря, вони перетворювали його на підсобку. У Європі ж такого не зустрінеш, бо там все це суворо контролюють. У них законодавство визначально забороняло, щоб навіть домовласник з екстер'єром свого будинку міг що-небудь зробити. Перефарбувати двері, змінити вікна, будь-що. У нас період безвладдя, який стався, кінець 80-х років, це то дуже-дуже бурхливе засклення балконів, відбулося приватизація житла. Розісклити їх примусово неможливо. Єдиний варіант – встановити обмеження зараз, аби цар балконів принаймні не більшало. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці – телеканал «Інтер». Магія музики та світла. На Рівненщині родина прикрасила своє обійстя різдвяну ілюмінацію, ніби в голівудських фільмах. Від тисяч світлодіодних лампочок миготить увесь дім та подвір'я. Таке собі казкове шоу, подивитися, яке приїжджають сотні людей. Серед них і наша Сніжана Сидорук. Миготять ялинки, увесь будинок та подвір'я. Щовечора під час новорічно-різдвяних свят цей звичайний будинок у селищі Млинів перетворюється на музично-світлове шоу. А живе в ньому родина Ващищуків. І вже кілька років вони змушують танцювати ялинки та оживляють сніговика. Я дуже радий, що я сюди прийшов, такий мороз, я тут веселюся. Емоції нас завжди вражають. Але шапка Досіна, я в неї прав. Найбільшою окрасою цього шоу є світлодіодна ялинка. Штучне дерево завишки майже як двоповерховий будинок показує картинки з улюбленими новорічними героями. Від побаченого найбільше в захваті діти. Кажи, гарне шоу тобі, сину? Ялинка. Ялинка, саме гарніше. А вогликів так багато? Дуже класно. Усім цим видовищем керує комп'ютерна програма, розповідає власник святкового дому. Ілюмінацію сім'я створила власноруч. І в кожного членів родини своя роль. Дружина допомагає, то, що в неї музикальна освіта. Сини обоє програмісти. У нас 16 тисяч світодіодів, які можуть кожен світитися трьома кольорами, так звані RGB. І кожного світодіода в потрібний момент можна заставити світитися певним кольором. Свято робили спочатку для себе і на те, що їхній дім стане таким популярним, і не сподівалися. Та зараз щовечора тут збираються сотні глядачів. Приїздять цілими сім'ями, а дехто навіть щороку. І в третій рік їздимо сюди постійно на це шоу, гарно, кожен раз міняються мелодії, вогники, все. Дуже гарно. І всі люди їдуть з усіх міст там. Світломузична програма триває майже півгодини. Таке шоу родина Ващищуків влаштовує вже вп'яте. Перерву зробили торік у жорсткий карантин. Щоразу додають нову ілюмінацію, змінюють репертуар. Скільки грошей вклав у таку красу, господар не зізнається. Каже, просто хоче подарувати людям трохи казки. Дитина, коли народжується, вона вірить в казку. І щоб та казка хоча б десь тих людей нас доганяла, чи як сказати, щоб люди бачили, що в житті, ну, є шанси для казки. Все дуже подобається, задоволення. Приїдемо, як кажуть, ще раз, дітей привезу, щоб подивилися. Шоу закінчиться цієї неділі, аби знову початися вже наступного року. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на інтерв'ю.